Віктор – дослідник небесних об'єктів у третьому поколінні. Дідусь з бабусею працювали в обсерваторії. Нині тутешнє обладнання морально застаріле, як цей телескоп. За його допомогою можна спостерігати за рухом Сонця. Щоб не отримати опіки сітківки очей, використовується спеціальний екран. Виражений центр, там п'ятно чорніше, і по краю вона така ніби як сірувата. Вона є сонячна пляма, видно, що вона рухається разом з Сонцем. На даний час актуальності для науки тут немає. Тут є актуальність тільки в навчальному плані, тобто, щоб дати якісь базові знання по астрономії школярам, студентам. Старенька адмінбудівля обсерваторії не бачила ремонту кілька десятиліть. Дах, де знаходиться GPS-антена, за допомогою якої визначається точний час в Україні, відновлювали. А кабінети, які раніше слугували вівтарем храму, – ні. Туди йшли люди. Я сам ще з бабусею туди наверх, ще, коли був зовсім малий, йшов на той отпуск, де фактично відправлялася служба Божа і спомін за всіх померлих на цьому кладовищі. Цей телескоп встановили порівняно недавно, лише 2 тижні тому. Важить він понад 50 кілограм. Досліджувати на ньому збираються малі супутники та астероїди, а керуватимуть ним за допомогою цього пульта. Це обладнання та ще 2 телескопи знаходяться за 15 кілометрів від Ужгорода в урочищі Деренівка. Нову обсерваторію за містом облаштували через так зване світлове забруднення. У місті дивитись на зірки заважає нічна ілюмінація. Дідусь мій тут жив і частково допомагав у будівництві. Будівництво проходило десь у середині 90-х років. Пам'ятаю, як з допомогою крана монтувався цей дах, який від'їжджає. Будівництво тривало більше 5 років. Астрономи-любителі, які завжди збираються у Криму, нині обговорюють питання зустрічі тут через сприятливий астроклімат. Кажуть, він схожий з півострівним. Привезуть свої обладнання і попрацюють, можливо, на цьому телескопі. На жаль, не був доукомплектований в свій час, так як це все відбувалося якраз в цей час, коли розвалювався Радянський Союз. Він мав бути доукомплектований спеціальним лазером. І до сих пір він використовується у нас як телескоп в експериментальному режимі. Зараз на техніці проводяться лише фотометричні спостереження штучних супутників Землі. Отримані зображення завантажуються відразу у комп'ютер, дані опрацьовуються. Попри недоукомплектування за допомогою цього телескопу та інших, що є в обсерваторіях, складається спеціальний каталог, який унеможливлює зіткнення небесних об'єктів.